Нещодавно ізюмські міліціонери розкрили злочин та затримували підозрюваних у скоєнні розбою. 12 квітня 2012 року до Ізюмського міськвідділу надійшла заява від 37-річної мешканки міста про те, що близько 2 години ночі невідомий чоловік, прикриваючи обличчя хусткою, з погрозою застосування насильства, що є небезпечним для життя та здоров'я, а саме погрожуючи предметом зовні схожим на пістолет, зайшов до приміщення пицерії, заволодів грошима в сумі 1160 гривень та золотою каблучкою. На пошук злочинця був орієнтований весь особовий склад Ізюмського міськвідділу. Перевіряли осіб, які раніше засуджені за скоєння аналогічних злочинів. Результат не забарився. Вже наступного дня працівниками сектору карного розшуку був затриманий 27-річний уродженець міста Борова, який раніше був засуджений за статтею 187 Кримінального кодексу України – розбій. В ході проведення перевірки було встановлено, що злочинців було двоє. 26-річний мешканець Ізюму під час скоєння злочину стояв на сторожі, адже не хотів, щоб його впізнали, бо раніше вже був двічі засуджений за злочин, передбачений статтею 186 Кримінального кодексу України – грабіж, та мав 5 років умовного покарання. Хлопці, недовго думаючи, взяли награбоване і подалися до Харкова, де золоту каблучку здали в ломбард, а гроші витратили за власними потребами. За даним фактом, слідчим відділенням Ізюмського міськвідділу міліції було порушено кримінальну справу за статтею 187 частина 3. Розбій, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Затримані, арештовані судом і на даний момент знаходяться в ізоляторі тимчасового утримання Ізюмського міськвідділу міліції.